Прилуцька сільрада розташована за 5 кілометрів від Луцька. 15 липня тут ухвалили рішення про ініціативу приєднатися до обласного центру та затвердили план проведення громадських обговорень. Навпроти сільради – поле з бур'янами. Випасають барани. У перспективі це може стати привабливою ділянкою для інвесторів, розповідає консультант із правових питань Асоціації міст України Валентин Малиновський, якщо об'єднання відбудеться. Про це рішення місцеві жителі кажуть так. Мені кажеться, що треба. Може, якусь маршрутку тут будуть пускати, може, ще там будуть, я знаю, що там. Бо ж була, ходила маршрутка в нас там по Наливайках, вже тепер її забрали. Вірно, що ні. Чому? Мені добре в селі. Добрий день. Я собі города маю, сімей. Наші зараз приєднаємося, почнуть у нас землю брати. Добра новина, бо то, що в першу чергу нарешті дороблять дорогу по Наливайках, вже буде трошки коротший путь до Луцька і пустять маршрутку. Звичайно, підтримую. Ну а як же? Це ж зв'язок з областю. Звичайно, що краще. У нас же ж всі половину села ще дайте працюють в Луцьку. І діти учаться, і діти в школу теж ходять. Усе КО за землі наші заберуть. Ну а ці землі, то що ж їх забирати? Як там один бур'ян росте? Буде краще, може буде тут медичне обслуговування буде краще, може дорога нарешті доробиться і буде сполучення, бо вже багато людей працюють в Луцьку. А з другого боку, трохи страшно за наші соціальні об'єкти, за клуб, за школу, чи як буде міська влада відноситись до сільських жителів. Історія з об'єднанням Прилуцького із Луцьком розпочалася у 2016 році. До нинішнього рішення про злиття села і міста сільські депутати тричі голосували за об'єднання з обласним центром. Попереднє рішення ветував сільський голова Валентин Арчибасов. Це перший крок. Після цього буде громадське обговорення проведено. 19 числа буде Сапогів-Прилуцьке, 27 числа відбудеться обговорення Жабка-Дачне. Чи накладати вето, чи не накладати? Вето можна накладати, навіть якщо всі 14 депутатів проголосують «за». Тому що це є думка депутатів, а не всієї громади. Але чи ви плануєте це робити? Ну, я вам не буду цього говорити. З його слів, цього разу вето можуть подолати 10 депутатів, які підтримали ініціативу вчетверте. Директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Маль розповідає про економічну сторону цього питання для обох громад. Вливання в бюджет Луцька з боку Прилуцької сільської ради буде доволі незначне, скоріше буде навпаки. Але це джерело для інвестицій, це може зайти інвестор, будівельник, наприклад, будувати будинки на території, новій території, а це і дитсадки, і школи, це десь четверта-п'ята частина ще до Луцька додається. Консультант з правових питань Асоціації міст України Валентин Малиновський говорить, коли відбудеться приєднання, то автоматично головою громади буде нинішній виконувач повноважень міського голови і депутатський корпус Луцька. І я думаю, що вже на цей раз, це вже фактично четвертий раз, цей процес дійде до логічного завершення. Це дасть можливість зробити Луцьк більш привабливим для інвесторів, і це дасть просторовий розвиток міста Луцька. Більші плюси отримає, звичайно, сільська громада, тому що за рахунок бюджету міста Луцька, величезного бюджету, можна вирішити ті проблеми, які не вирішувалися десятиліттями. Валентин Малиновський каже, у Луцькому районі 7 ОТГ, розміщених навколо обласного центру. Прилуцька сільрада нині єдина, яка може приєднатися до Луцька.